однаково чи буду, я жити в Україні чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене снігу на чужині, однаковісінько мені? В неволі виріс між чужими, і не плаканий своїми в неволі, бачачи, умру, і все з собою заберу. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, що Україну злі люди при спляті у каві і вогні її розкраденою збудять. Ох, не однаково мені.